І одразу з Мюнхена долучаємо міністра закордонних справ України Дмитра Кулебу. Поговоримо про результати зустрічі. Пане Дмитре, я вас вітаю. Пане Дмитре, чи є вже якісь конкретні домовленості? Вчора президент досягнув конкретних і масштабних домовленостей в Парижі та Берліні під час зустрічі щодо постачання Україні нової зброї. Сьогодні він проводить двосторонні зустрічі на полях Мюнхенської конференції. Я провів зустрічі з державним секретарем США Блінкеном, взяв участь у засіданні міністрів країн G7. І на цих зустрічах ми говоримо про ключові потреби фронту і України. Артилерійські снаряди, протиповітряна оборона, далекобійна зброя. І з усіх цих питань є рух вперед. Десь з якихось питань обережніший, з якихось більший. Але от, наприклад, з міністрами закордонних справ Сімки сьогодні проговорили конкретні кроки, які вони вживатимуть для того, щоб нарощувати виробництво і постачання зброї артилерійських снарядів до України. Пане міністре, а як американські візаві оцінюють шанси ухвалення допомоги Україні? Можливо, розглядають обхідні механізми, якщо документ не проголосують? Ви знаєте, адміністрація президента Байдена працює над тим, щоб документ проголосували. Є підтримка і в республіканській партії, і в демократичній партії для цього, але є і певний спротив, про який всім відомо. Утім, сигнали, які ми отримуємо на всіх рівнях від американських партнерів, і у президента будуть ще зустрічі тут у Мюнхені на цю тему, вони говорять про те, що є налаштованість іти магістральним шляхом, тобто дотискати ухвалення відповідного акту законодавства. Це внутрішньополітичне питання Сполучених Штатів, ми тут не можемо втручатися, але партнери запевняють нас і пояснюють логіку своїх дій для того, щоб саме цей план був реалізований. А якщо підсумувати зустрічі наших делегацій і у Німеччині, і у Франції, і на полях Мюнхенської конференції, про які військові кейси вже може йтися? Ну, найважливіший висновок вчорашнього дня сформулюю таким чином. Європа повертається. Ми бачимо, що ухвалені стратегічні рішення щодо нарощування виробництва озброєнь, щодо спрямування більшої кількості військової допомоги саме з Європи до України. І друге, що Європа усвідомила, що загроза, європейські політичні еліти чітко усвідомлюють, що режим Путіна становить загрозу всій Європі. І це дуже важливо, тому що з цього починається ухвалення відповідних рішень. Що стосується Америки, то Сполучені Штати абсолютно залишаються в грі, продовжать надавати підтримку в межах наявних можливостей і збільшать цю підтримку після ухвалення відповідного акту законодавства бюджетного запиту. Ну і також є рух у питанні заморожених активів, використання їх в інтересах України. Тому, в принципі, рухаємося вперед. Деякі рішення займають більше часу, але ми їх максимально прискорюємо і обговорюємо від якихось, знаєте, таких дуже точкових питань, як постачання ще однієї системи ППО до України, до глобальних масштабних дій зі стримування російської агресії і завдання Росії поразки на території України. Пане міністр, а які ще заплановані зустрічі у президента або у нашої делегації і з ким? Я думаю, що про зустрічі президента ви побачите вже найближчими годинами. Одна з таких зустрічей нещодавно почалася з віцепрезиденткою США. Тому бачите, що зустрічі такого найвищого рівня, президент переговорить з лідерами країн, і не лише європейських, але й поза межами Європи. Він буде в тому числі обговорювати проведення саміту формули миру,
Я на рівні міністрів теж ще матиму додаткові зустрічі. Тому тут все розписано похвилинно і надзвичайно насичені відбуваються дискусії і змістовні рішення ухвалюються. Одні змістовні рішення ухвалюються, а до інших ми робимо додаткові кроки вперед до їх ухвалення. Стосовно безпекових угод, уже маємо три країни з Великої Сімки. Хто ще, хто наступний може долучитися? Всі країни Сімки підпишуть такі угоди з Україною, але загалом кількість країн, які підтримали резолюцію Вільнюську декларацію Сімки, вже сягнула більше 20, і з деякими з ними ми вже теж вступили в перемовини. Я думаю, що про найближчими тижнями ви почуєте про нові підписання. Це безпрецедентна архітектура безпеки для України, яка створюється. Це конкретні зобов'язання, які беруть на себе держави. І це конкретна допомога, яка прийде на фронт і прийде в нашу економіку. От щойно я підписав на доручення прем'єр-міністра України угоду про залучення 200 мільйонів євро на потреби енергетичної інфраструктури України, конкретно «Укргідроенерго». Італія, Європейський банк реконструкції та розвитку надають нам цю підтримку для того, щоб зміцнити нашу енергетичну систему, зміцнити безпеку.